Вітаю вас, друзі. Це рубрика Old School. І зараз ми згадаємо про таку типову для Київського Динамо історію, коли цей клуб пробивається до Ліги Чемпіонів через кваліфікацію. Зараз якраз відбуваються ті матчі, ті найважливіші матчі для Київського Динамо, коли треба виходити в Лігу Чемпіонів. І зараз в суперниках у Динамо бельгійський Гент. Ну а ми згадаємо 2001 рік, серпень цього року, коли команда Валерія Лобановського протистояла румунському Стяу. Давайте дивитися, згадуйте про акції від наших партнерів. Можете отримати бонус 2,5 тисячі гривень на перший депозит. Деталі у закріпленому коментарі. 8 серпня 2001 року тоді на стадіоні Стяуа було присутньо 15300 глядачів. Звичайно, що всі очікували того, що Стяу зуміє конкурувати з київським Динамо Лобановського і очікували від своєї улюбленої команди перемоги. Але іншої думки були динамівці і вболівальники Динамо, які теж були на цьому стадіоні. Цікавий склад був у київського Динамо в тому матчі. Воротар Філімонов, далі Ващук, Головко, Несмачний, Федоров, Гавранчич, Хацкевич, Белькевич, Серебрініков, Ідахор і Милащенко. Цікава лінія нападу. Більше все ж таки в центрі нападу опинявся Милащенко. Белькевич був таким собі диспетчером. Ну і основна думка Лобановського на цей матч – треба було робити певні зміни. І Ващук опинився на місці правого захисника. Ліберо грав Головко, а перед ним Федоров. Динамо, в принципі, з перших хвилин почало більше атакувати. Белькевич видавав соло. В цьому моменті встигли заблокувати його удар. Штрафний удар від Олександра Хацкевича. Сильний удар, який блокує Стінка. Але порушення правил було в цьому епізоді. Збили Серебрінікова на 9-й хвилині зустрічі. І Валентин Белькевич пішов пробивати пенальті. На пенальті вказав головний арбітр цього матчу Конрад Плауц. Белькевич дуже чітко виконав 11-метровий удар. І таким чином вже на 9-й хвилині зустрічі Динамо повело в рахунку, наближаючись до групового раунду Ліги Чемпіонів. Бачимо, що вже доволі багато було легіонерів, і яких легіонерів в Динамо і на лавці, і в основному складі. Несмачний прибіг в атаку, бив з правої ноги, зумів впоратися з цим ударом воротар Стяуа. Ну і побачили ми головного тренера Стяуа. Це Віктор Піцурке, відомий спеціаліст, який тричі у своїй кар'єрі очолював збірну Румунії. Якраз Румунію він очолював перед періодом Стяуа, про який йдеться. Ще один удар з далекої дистанції намагався воротаря запресингувати Милащенко, а бив Хацкевич. Філімонов був у воротах Динамо, пам'ятаєте, і такий період був в історії київського клубу. В цьому епізоді він дуже сильно виніс м'яч з правої ноги в напрямку Ідахора. Ідахор, мабуть, мав знаходити Милащенка з передачею, але нігерійський форвард частіше покладався на свій дриблінг і намагався для себе особисто створити момент. Схожу ситуацію ми зараз побачимо. От Ідахор із м'ячем зміщується в центр в чудовій позиції Милащенко, але Ідахор вирішив бити, і його удар було легко заблоковано гравцями Стяуа. Дуже був енергійний і емоційний Піцурки, і довелося навіть трохи його вгамовувати бригаді суддів і особисто Конраду Плауцу. Звичайно, що Стяуа теж відповідав атаками. І ось надзвичайно небезпечний момент. Удар здалеку від стойки відбив Філімонов. Ідахор з м'ячем на правому фланзі. Ідахор. Непогана перепасовка від гравців Динамо і вирішальний удар Белькевича. Белькевич забиває, робить рахунок 2-0. Передачу йому віддав Хацкевич. На 26-й хвилині зустрічі Динамо веде вже 2-0 у гостьовому матчі кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Лобановський все одно незворушний. Метр розумів, що все ще попереду і від Стяуа треба очікувати неприємностей. І неприємності все ж таки прийшли після розіграшу штрафного. Отак головою забив трійка. І треба тут безумовно говорити про помилку Олександра Філімонова, який пропустив м'яч буквально над своїми руками.
Євген Трійка зробив рахунок 1-2. Це лише 29-та хвилина зустрічі. Надзвичайно багатий подіями був перший тайм. І Дехор знову із м'ячем. Тепер вже залишає пас на партнера. Б'є Серебрянікова, але воротар Стяво забирає м'яч. Відповідь від Стяво. Черговий удар від Трійки. Цього разу вже чітко діє Філімонов. Трійка, десятка Стяво, мабуть, найактивніший гравець румунської команди у цій зустрічі. Атака Динамо. І отут підключається Хацкевич, віддає на Милащенка. Милащенко не забив у цій ситуації, натомість на добиванні чітко діє Дахор. І рахунок 3-1 на користь Динамо. Все ж таки, бачите, кількістю взяли зараз динамівці, зуміли вони протиснути оборону Динамо, зіграли надзвичайно потужно і, мабуть, треба відзначити дії Хацкевича у цій гольовій атаці. Дуже добре цей центральний півзахисник грав на атаку. 3-1 у першому таймі на користь Динамо, але все одно важко вгадати з емоцій, яких, в принципі, не було, Валерія Лобановського, що Динамо виграє. Що Динамо грає дуже-дуже впевнено і успішно. Стяо вирішив не здаватися, Стяо атакував. І от черговий момент у Трійки. Забирає м'яч Філімонов. Перепрошую, Данчулєвського, який вийшов на заміну ще у першому таймі. Саме він бив зараз головою, 19-й номер. Дві заміни, невгамовний Підсурке, емоційний Підсурке зробив ще у першому таймі. Ну і це давалося в знаки. Той же Данчулєвський грав дуже і дуже активно. І непогано допомагали йому партнери. Чергова атака і забиває Трійка. Робить він рахунок 3-2. Скористався він передачею Радукану з флангу. Трохи не впоралися. Ващук з Гавранчичем тут із Радукану. Дали йому прострілити. Достатньо експериментальна була лінія оборони. Вже про це на початку говорив. Ващук грав правого захисника. Гавранчич грав опорника. Пізніше Лобановський зробив заміни. Боднар замінив Гавранчича. Ну, а трохи пізніше вийде ще на поле Георгій Пєєв, який замінить Серебрянікова. Рахунок 3-2, звичайно, що теж особливо не влаштовував Підсурки. Ось бачимо, якраз Боднар розминається. Трохи пізніше він з'явиться на футбольному полі. Валентин Белькевич із м'ячем, і просто геніальна зараз передача на Милащенка. І форвард Динамо використовує свій момент. Неймовірно елегантно зіграно, і передусім це про гру Валентина Белькевича, який просто чудовим диспетчером був на полі у складі київського Динамо. Ну і Милащенко дуже непогано використав свій момент. От, власне, болгарський легіонер Динамо Георгій Пєєв з'явився на футбольному полі. 4-2 на користь Динамо. Звичайно, що Стяо все одно не здавалося, все одно намагалося атакувати. Вони грали на домашньому стадіоні за підтримки своїх вболівальників і були близькі в деяких моментах для того, щоб ще засмутити Олександра Філімона. Ось момент за моментом. Філімонов не тільки помилявся, іноді він і рятував свою команду, як в цьому епізоді, після удару Радукану. Так само активним був попереду Ілакій Дахор. Він не втомлювався шукати свої моменти, але, знову ж таки, дуже часто забував про своїх партнерів і не віддавав передачі. Ще один удар від футболістів Стяо. Це той же Данчулєвський, що вийшов на заміну і був дуже активний. Забирає м'яч Філімонов, а Конрад Плаут здає фінальний свисток. Динамо перемогло в гостях 4-2. В Києві пізніше ці команди зіграли 1-1, і Динамо кваліфікувалося до Ліги чемпіонів. Динамо Київ тоді грало в Лізі чемпіонів, але той розіграш був не надто вдалим для команди Валерія Лобановського. У групі суперниками були Ліверпуль, Боавішта і Боруссія Дортмунд. І саме в такому порядку вони розмістилися в турнірній таблиці. Динамо було четверте, і на цьому свій виступ того року у Єврокубках завершило. Ну що ж, залишайте свої прогнози. Яким буде Динамо зараз? Чи кваліфікуються
дивиться клуб «Мір» чи «Луческу» у Лігу чемпіонів і яке місце, якщо це вдасться, посяде у груповому раунді. Чекаю на ваші коментарі і готую для вас наступний «Олдскул». Не забувайте також про акції від наших партнерів компанії «Перематч». Бонус 2,5 тисячі гривень. Чекаю вас за посиланням у закріпленому коментарі. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Football Hub. Просто напиши в пошуку «Football Hub» та переходь на сайт footballhub.com.ua.